зовут Алина. Я учусь в Донецком юридическом институте МВД Украины ранее. Сейчас Донецкий державный университет внутренних справ на 4-м факультете города Мариуполь, которого больше нет. На специальности права, то есть я юрист. Я сюда приехала в четверг той недели. Это число, наверное, какое? 17 или 16, да. То есть совсем недавно. А из Мариуполя я выехала 16 марта. И после Мариуполя мы доехали до Бердянска, в поселок под Бердянском. И он тоже был оккупирован, но там еще не было никаких постов и не было военных русских. Поэтому мы были там. А когда началась ситуация вся сгущаться и начали ставить блокпосты уже в самом поселке, мы, недолго думая, с родителями приняли решение уезжать оттуда. Из Мариуполя у нас выезжало 9 человек. Мы ехали 9 человек на одной легковой машине. То есть у нас был вариант либо вывести людей, либо вещи. Ну, мы выбрали людей. Это были наши родственники, двое человек наших родственников, остальные друзья и собака. Собака десятая. Когда начинались какие-то обострения, мы, конечно, понимали, что такое может произойти, но мы до последнего надеялись, что нам не придется никуда уезжать. Я вообще планирую устроиться сюда в институт на работу. Я сейчас этим и занимаюсь. Я собираю документы, ну, оформляюсь, жду приказа о приеме. Вот. Буду учиться и поступать на магистратуру заочно, чтобы уже иметь возможность получать докторов наук и дальше-дальше по научной карьере двигаться. Ну, а далее, возможно, преподавание. Хотя в Мариуполе, когда я была, у меня были планы вообще другие. Я планировала идти в прокуратуру. Но в нашей группе нас 28 человек. И сейчас никого здесь нет. Из нашей группы я здесь одна. Но из группы пока что не вышла на связь 2 человека. И одной девочки уже нет. К ним в дом попал снаряд. И она с семьей погибла. Я приехала сюда, в Кривой Рог, сама. Почему вообще в Кривой Рог? Потому что я хотела закончить обучение. Ну, то есть мне осталось 2 месяца доучиться, ну, это что такое 2 месяца, знаете? Уже доучиться, получить диплом и все. И по приезду сюда я связалась с нашим деканом нашего факультета, Бугоем Владимиром Васильевичем. Мы с ним встретились. Я говорю: так и так, вот я приехала, хочу доучиваться. И он предложил мне работу. Не хочешь ли ты работать в нашем вузе? Ну, вы сами понимаете, ситуация сейчас тяжелая. То есть, ну, мы потеряли все. Работы, жилья, ну, жилье, все, ничего нет вообще. И, конечно, мне интересно. Поэтому я очень рада, что мне хотя бы с работой здесь помогли. Я мечтала быть судьей. Я бы хотела работать в Конституционном суде. Но до этого это не через 5 лет. До этого лет 20 еще идти нужно. Я надеюсь, что когда-нибудь я туда дойду. Моє прізвище Крушинецький Андрій Васильович, я є викладачем кафедри кримінального процесу та криміналістики факультету номер 1 Донецького державного університету внутрішніх справ. Вирішувалося питання стосовно того, як діяти надалі в університету. Тобто або особовий склад та науково-педагогічні працівники залишаються працювати за місцем розташування в місті Маріуполі, або в подальшому буде прийматися рішення щодо виїзду у більш безпечне місто України. В цей же день, більше до вечірнього часу, все ж таки ректором університету Сергієм Сергійовичем Вітвійським було прийнято рішення щодо евакуації особового складу науково-педагогічних працівників до міста Кривий Ріг, де працює наш відокремлений структурний підрозділ Криворізький навчально-науковий інститут в місті Кривий Ріг. Університетом було підготовлені транспортні засоби, автобуси евакуаційні. Ректором було прийнято рішення для того, щоб забезпечити максимально безпечні умови освітнього процесу. В той же день я поїхав додому в місті Маріуполь, забрав свою дитину, дружину. Після цього поїхав у місто Волноваха, Донецька область, це в 60 кілометрах від Маріуполя, забрав своїх батьків. Однак, зразу можу сказати, що батьки не дуже рішуче хотіли виїжджати. В ніч з 24 на 25 лютого відбувся виїзд у місто Кривий Ріг. Продовжуємо навчати студентів за профілем нашої кафедри. Викладаємо дисципліни професійного спрямування, кримінальний процес, складання кримінальних процесуальних документів, докази і доказування. Ну, тобто ті дисципліни, які необхідні для майбутніх правоохоронців. Так, ну, я курсант 306-го навчального взводу Донецького державного університету, рядовий поліції Аліта Дмитро, сам з міста Маріуполь,
з селища міського типу Сартана. Ну, 24 февраля, приблизительно в 5 утра, нас всіх зібрали по сигналу тривога. Ми вже розуміли, що ми будемо, скоріше всього, евакуюватися з рідного міста Маріуполь сюди, в Кривий Рог. Вот. Університету не вистачало водіїв, тому керівництво вирішило зібрати хлопців, у яких є водійське посвідчення, та вже там почали розподіл, хто на чому буде їхати. У нас було три автобуси, це Hyundai, Богдан та саме наш такий потужний, це МАЗ автобус. Ну і ще якась кількість там легкових автівок. Коли я сів за кермо МАЗа, я не думав, скільки та як ми будемо їхати. Головна ціль була це доїхати та врятуватися, виконував свої обов'язки. З 5 ранку до 8 вечора ми чули вибух. В моєму було порядка 60 чоловік. Некоторі їхали стоя, многі їхали стоя, куча сумок. Хто-то сидів, хто-то всю дорогу оттуда-сюда стояв просто. Ну, хто-то на полу спав в автобусі. Впереді, ні, впереді їхав ректор, потім перший проректор і я. Нам за неділю до сказали, що якщо вдруг почнеться те, що почалося, то ми будемо евакуюватися сюди. План вже був. Нас зібрали без речей, по тривозі. Ми приїхали, посиділи буквально хвилин 40, і нам всім сказали їхати додому і зібрати речі. Дали на це час часу. Хто-то успів, хто-то не успів. 24 лютого все життя було пішло шкереберть. 24 лютого наше керівництво запропонувало нам приїхати до міста Кривий Ріг, але моя сім'я не змогла спочатку переїхати. Ми залишались до 15 березня у місті Маріуполь. Це дуже страшно бачити, коли ти не очікував, що у 21 столітті це може статись, коли обстріли постійно ведуться, коли ти починаєш розрізнювати різні звуки. Але саме найстрашніше – це коли були приліти російських самолетів. 15 березня нам вдалося нарешті виїхати. Дуже було складно. В наш дом прилетів град у сусідній під'їзд і побило нашу автівку. Виїхали ми просто залишити наш район на побитій машині. Навіть не знали, що є коридори. Їхали, куди бачать очі. Була колона, ми приєднались до колони. До Кривого Рога ми добирались біля 3 днів. Пройшли 18 блокпостів та 4, просто ми попали під бойові дії. Коли ти дивишся, читаєш, дивишся фото – це одно, а коли ти переживаєш і бачиш все це там, це дуже, дуже страшно, тому що поруч смерть. І ти не знав, коли можеш вмерти, наразі вмерти. Ти просто молився Богу і просив, що приліт був не в твій під'їзд, не в твою квартиру. Тому що біля під'їзда лежали люди, сусіди нічого не могли поховати, навіть людей, тому що просто постійні артобстріли були, міни приліти, авіаудари були постійні. І просто тут готували їжу біля під'їзду, а тут все ми бачили своїми очима. Це дуже страшно. Кривий Ріг – це дуже гарне місто, насправді. Дуже тепло до нас віднеслись, до нашої біди. І нам знайшли житло,
допомагали зі всіми необхідними речами, тому що ми залишали свою домівку буквально за 5 хвилин. Що було на нас, так і їхали.